Незвичайний їжак. В Австралії та Новій Гвінеї живе незвичайна тваринка, чи то їжак, чи то ні. Все його тіло покрите довгими колючками, ніс у нього видовжений, а на великих лапах відніться вигнуті кігті. З їх допомогою тваринка захищається від ворогів. Як же ж називається це диво природи? Єхидна. Під час небезпеки єхидна звертається в клубок, вип'ячує колючки і закриває свій живіт кігтями на лапках. От би і нам так захищатися від небезпеки, правда? Але, на жаль, у нас немає ні колючок, ні кігтиків. Що ж тоді нам робити? Біблія каже: «Що бачив він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він». Якщо ми будемо любити Ісуса, він обов'язково захистить нас в небезпеці. А чи знаєш ти? Хоча у єхидної погано розвинений зір, але добре розвинені нюх і слух. Псалом 90, 14 вірш. Що бачив він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він.